Всім привіт! Сьогодні в 10.00 в НБУ відбувалась реалізація монети «Крапля життя». В реалізації було 20 тисяч монет з Нейзельберу, а срібну краплю життя НБУ вирішив нам не продавати. В 9.59 на сайті було 13 тисяч людей, все починалось гарно, в 10.00 почався продаж монет. Швиденько вдалося замовити монету, в черзі я був 272-й. На другому акаунті вже 2582-й. Набір срібних монет «Дружба та братство» на диво розібрали швидко. Всього їх було 170 штук, і за одну хвилину їх розібрали. Хоч і ціна була 11 990 гривень, я думав, вони будуть висіти і ніхто їх не буде купувати. Вартість цієї монети зараз на сторонніх площадках значно нижча. Більше нічого цікавого в продажу не було. В 10.02 ще навіть було доступно біля 2000 монет «Крапля життя». Я собі не поспішав оформлювати замовлення, так як знаю, що є ще біля 30 хвилин в запасі. В піковому навантаженні було біля 22 тисяч онлайн. В 10.03 монети скінчились, і я пішов оформлювати замовлення. Заповнив реквізити, натиснув «Перейти до оплати» і все повисло. На акаунті дружини ще цікавіше. В кошику монета була, а кількість не вказана. І при оформленні замовлення не пускало перейти до оплати. Вказуєш кількість 1, воно скидає на 0. Повернувся до своєї сторінки, а там немає зв'язку. У вас теж такі приколи були при замовленні? На щастя, після оновлення тут вдалося сплатити. А ось у дружини довго не вдавалось оформити замовлення, нічого не допомагало. І десь за 5 хвилин до завершення часу з'явилась кількість, і вдалося замовити монету і на її акаунт. Ось такі нерви були сьогодні в мене при замовленні монет. А як у вас пройшли ці торги? Сподіваюсь, це була одноразова акція з такими глюками. І хотілося б побачити вже срібні монети в продажу. НБУ, мабуть, чекає, поки срібло ще зросте в ціні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.